це відео зняти в супермаркеті Уфи. Австралієць Расел Отвей спеціально показує західній аудиторії реальну картину російських прилавків. Супермаркети абсолютно заповнені. Я не знаю, хто вважає, що вони порожні, а люди страждають. Тут дуже великий вибір. Росіянам не довелося відмовлятися від улюбленого печива Oreo чи шоколаду Мілка. Вони легко можуть купити пральний порошок Ariel чи шампунь Head & Shoulders. А все тому, що більше половини великих західних компаній, попри обіцянки піти з російського ринку, продовжують там працювати. Майже вдвічі збільшилися прибутки компанії Unilever. Вона нам відома брендом Dove, так, мийним засобом Domestos, чай Ліптон, який всі люблять. Тобто ми зараз бачимо, що ті, хто не залишив Росію, все одно генерує достатньо високий рівень податків, займаючи нішу більш совісних конкурентів, які повиходили. Ну і, звичайно, що є такі бренди, як Hugo Boss, наприклад. Вони номінально пішли з Росії, але тим часом збільшили експорт і продаються з локальних ретейлерів. В Україні роботу цих компаній відстежують і додають до санкційного списку Національного агентства з питань запобігання корупції. До переліку міжнародних спонсорів війни входить і той самий Unilever, і Procter & Gamble, і Mondelez. За цими назвами стоять десятки брендів – від ведмедиків Барні та сиру Філадельфія до підгузників Памперс та дезодоранту Рексона. Спочатку намагалися вносити до переліку виключно ті компанії, які не просто не вийшли з Росії, а які не заявляли про свій вихід, не демонстрували жодних ознак того, що вони готові вийти і так далі. І сьогодні ми вже потрішечки починаємо опрацьовувати, вносити компанії, які на початку повномасштабного вторгнення продемонстрували начебто свій намір вийти, але потім почали різними способами йти в абсолютно зворотній бік. Для прикладу, як наш останній кандидат, не можна так сказати, як наш останній суб'єкт з цього міжнародного переліку міжнародних спонсорів війни, це компанія Бакарді, яка спочатку заявила, що вони скорочують інвестиції, не будуть продавати продукти, а потім настільки передумали, що навіть видалили це речення просто зі свого прес-релізу. Тобто зараз ми нарешті дійшли до цих компаній хитрих, якщо це можна так сказати, або підступних. Найбільшу алкогольну компанію у світі Bacardi Limited до санкційного переліку додали кілька днів тому. Вона не просто продовжує вести бізнес в Росії, але й шукає нових співробітників. Та же компанія Bacardi, которая застолбила уже как на мировом, так и на российском рынке свое место. Мне очень интересно разрабатывать новые решения, которые помогают нашей компании в борьбе с конкурентами. Алкоголь дійсно вбиває, кажуть в НАЗК, бо податки від Bacardi підтримують економіку РФ і спонсорують війну проти України. Компанія ще й наростила виручку за минулий рік. Ми ж з вами розуміємо, що будь-який рубль, який сплачений в російську казну, це рубль, який йде на війну. Ми чули з вами заяву Путіна про те, що група Вагнера, Пригожин, фінансувалася звідки? Напряму з російського бюджету. Тобто ті злочини воєнні, які вчиняють військові Росії на території України, які вчиняли Вагнери на території України, ті звірства, які ми бачимо, вони фактично оплачувалися в тому числі оцими західними компаніями. Якби весь західний бізнес вийшов з Росії після повномасштабного вторгнення, війна б вже закінчилася. Це однозначно. Росія не має самостійно достатньо ресурсів для того, щоб продовжувати цю війну. Зараз в українському списку міжнародних спонсорів війни 32 компанії. Зокрема, виробники консерв «Бондюель», які надавали гуманітарну допомогу армії окупантів. А також торгові мережі «Ашан» та «Леруа Мерлен». Банки ОТП та «Райфайзен» взагалі відкрито допомагають Кремлю з мобілізацією. Вони видавали кредити російським військовим за законом російським пільгове, за яким зайомщиком зазначений воєнослужачий Російської Федерації при услові, що він приймає участь в спеціальній воєнній операції на території Донецької Народної Республіки, Луганської Народної Республіки і України. Тобто ми розуміємо, що тут Європейський банк безпосередню участь бере фактично у фінансуванні військ агресора і у мотивації росіян іти і воювати проти України. А загалом на російському ринку залишилися ще понад 1500 західних бізнесів. Їхніх податків вистачить для укомплектування усього війська терористів. А чимало із цих компаній продають свої товари і в Росії, і в Україні.
І було би прекрасно, якщо б в Україні також покупці намагалися відмовлятися від продукції тих брендів, які, на жаль, поповнюють російський воєнний бюджет, який нас вбиває. Можна легко знайти в інтернеті перелік брендів, які досі платять податки в Росії, і вирішити перестати їх купувати. Мої діти, наприклад, знають, що ми не купуємо нічого з продукції Mondelez чи Procter & Gamble. Практично всі тютюнові компанії, Lacoste, Hugo Boss, New Yorker. Тобто просто можна відмовитися від їх продукції. На даний момент кілька сотень міжнародних компаній перебувають в процесі виходу з Росії, а близько 1500 вже покинули токсичний ринок, попри мільйонні збитки від закриття. Це, зокрема, кав'ярні Starbucks, таксі Uber, автовиробники Mercedes, Renault та Nissan, мережа McDonald's. З одного боку, надприбутки у величезній країні, з іншого – принциповість та відданість західним цінностям. Утім, йдеться вже не просто про заплямовану репутацію від продовження бізнесу в Росії. Відколи російську економіку перевели на режим військового часу, усі виплати до бюджету Кремля – це ніщо інше, як пособництво у війні. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».